9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Ситуація на сході країни знову загострилась. Окупанти б'ють із 120-х мінометів. По Луганському на Донеччині випустили майже 40 мін. З важкого озброєння обстрілювали і Невельське, минулося без втрат. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Одна атака є вже сьогодні знову поблизу Невельського. Гаряче цими днями на багатьох ділянках фронту. На наших позиціях у передмісті Донецька побував Ігор Левинок. Околиці Донецька, українські позиції неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її періодично порушують поодинокі постріли. Працюють снайпери противника. У нас на цій ділянці немає перемир'я, постійно працюють снайпера. Це постійно, в постійному режимі, що в ночному, що в дневному. Вже всі переконалися в цьому. На жаль, ми на своїй біді переконалися, що вони працюють. І доволі, хочу признатися, доволі ефективно вони працюють. К сожалению, да. Ну нічого не міняється. В одному режимі постійно так і відбувається. Ну, плюс-мінус якісь. У мене такі впечатлення створюються, що вони як відробляють якісь навики свої время від времени. Солдати кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр на позиціях пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Я вам скажу, нема такого. Ночі, днем, як раніше, боялися хоч щось. Зараз вже нема такого. Зараз може робота початися в будь-яку секунду. Причому міни, ну все, що включає в себе. Нещодавно навіть танк працював з того боку. Такого, так, да, давно не було. Працював по сусідніх, не по наших позиціях, по сусідам. Понівечені споруди і техніка, тут скрізь сліди війни. Але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато українських солдатів мають досвід запеклих боїв з російськими найманцями. Ніхто ж не виключає, що буде ще й широкомасштабна військова дія. От. До цього треба, до речі, готуватись. Обов'язково. Держава має до цього готуватись. От. І якщо ми будемо готовими, чим більше ми будемо готовими до такої великої війни, ну, тим менша вірогідність, що вона відбудеться. А ще хлопці розповідають, війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Зараз це розмиті дороги й обмежена видимість. В окопах по коліну багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та бійці не нарікають, ще й подають неабиякий приклад витримки та мужності. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Ялинку із ворожих снарядів зробили українські військовики, які боронять рубежі на Маріупольському напрямку. Бійці кажуть, це переважно заборонені мінськими домовленостями снаряди. На їхні пошуки витратили 20 хвилин. Кажуть, якби хотіли змайструвати 10-метрове дерево, проблем із матеріалом також би не виникло. Адже попри всі домовленості, обстріли чути щодня. Несвяткову ялинку можуть передати найманцям у будь-який спосіб на визначеній ними ділянці лінії фронту, жартують армійці. Слідчого Нацполіції, який продавав секретну інформацію до Росії, затримали співробітники ДБР. За попередніми даними, той збував відомості з обмеженим доступом, що зберігаються у спеціальних автоматизованих системах. За такі послуги слідчому заплатили 16,5 тисяч гривень. Його пов'язали під час отримання грошей. У ДБР встановили, що це далеко не перший факт отримання винагороди правоохоронцям. Киян попереджають про погіршення погодних умов. Вже цими вихідними сніг, мороз та навіть хуртовина. Київавтодор просить водіїв не паркувати автівки на узбіччях та бути обережними на автошляхах. Та по можливості утриматися від поїздок. Комунальники обіцяють вчасно реагувати на опади та розчищати дороги. Один пацієнт помер, шестеро у тяжкому стані після хірургічних операцій на Дніпропетровщині. Попередня причина – неякісний наркоз. Подробиці знає Олена Мандалюк. У центрі скандалу – лікарня номер 9 у Кам'янському. Після операційного втручання сімом пацієнтам стало гірше. Їх терміново перевели до обласної лікарні імені Мечникова. Одну жінку лікарям врятувати не вдалося. Вона померла в реанімації. 18 грудня у Кам'янському їй зробили планову операцію. Через два дні у пацієнтки раптово упав тиск, вона знепритомніла. Двічі переливали кров, однак це не допомогло. Нам сказали, що вона вже зовсім погана. Надії ніяких,
Ну, вийшов професор, сказав, ми будемо боротися. Дійсно, вони боролись. Вони 6 часів боролись. І все марно. 41 рік. Попередньо відомо, пацієнтам стало зле після операції під загальним наркозом, які проводили із 17 по 19 грудня. У медзакладі, де все сталося, ситуація коментують неохоче. Ці препарати використовувались і рані, вони зареєстровані на Україні, давно существують і давно використовувались. До цього таких случаїв зареєстрованих, говорю одразу, зареєстрованих, не було. Нині у лікарні проводять службову перевірку. У департаменті охорони здоров'я Кам'янської міської ради не виключають, що ускладнення могли виникнути через препарат пропофол українського виробництва. Його використовують для анестезії. Всі препарати, які були задіяні в наркозі, а наркоз – це не один препарат, це комплекс препаратів, на сьогоднішній день арештовані, і вони передані на ізучення, тому що можуть бути якісь совмісні дії препаратів. Тобто, поки когось чітко обвиняти, ми такого не маємо права. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувались під час проведення операцій у цей період, і вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлих для встановлення причин смерті. Тим часом стало відомо, що ускладнення після застосування препарату цієї серії з'явилися також і в пацієнтів у Вінниці. Уже створена комісія Міністерства охорони здоров'я, яка з'ясовує всі обставини. Наразі ж медпрепарати, які використовувалися під час операцій, вилучили з обігу. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Вперше за 34 роки у Прип'яті встановили новорічну ялинку. У символічній акції взяли участь колишні жителі цього міста. Дехто з них побував там уперше після аварії на Чорнобильській АЕС. Як прикрашали дерево, бачив Руслан Сміщук. Мертві будинки, мертві корпуси, мертві готелі, кафе та парки розваг. Навкруги ліс, що метр за метром відвоює колись людський простір. Наша знімальна група у, мабуть, найвідомішому українському місті в світі – мертвому місті. Перед Новим роком і Різдвом тут з'явилася святкова ялинка. Останній раз новорічне дерево встановлювали на цій площі у 85-му. Кожне з цих фото – уламок чийогось щасливого життя. Взагалі, з новорічною ялинкою в Прип'яті пов'язана містична історія, розповідають колишні жителі покинутого міста. Ялинка була висока, велика. От навіть київській ялинці вона би змогла зробити конкуренцію. Це такого ангелочка привезла, хочу повісити на ялинку. Тому що, ви знаєте, в той рік ялинка падала чи 2, чи 3 рази, я не пам'ятаю. І насправді це було так якось так тривожно, тому що в народі говорили, що це поганий знак. Якщо ялинка падає, значить має трапитись якесь лихо. І була якась тривога. Услід за тривогою квітня 86-го прийшла біда і вигнала людей з їхніх домівок. Деякі з евакуйованих до сьогодні не були у колись рідному місті. Перший раз. Мене зараз шкура, от як-то, знаєте, так от обідно, сльози. А років 10, як тільки збиралися друзі, знайомі, то і плакали. Жінки плакали просто. Наскільки був город комфортний, наскільки було все добросовісно. Люди з ностальгією згадують минуле. Бачите, ресторан там розвалений. Ми там мій день народження справляли, там, де вона курить, пробувала, училась. Не розказуй на всю країну. А чого? А й послухайте, а я не хотів. Зараз Чорнобильська зона – це один із найвідоміших туристичних маршрутів країни, яка приносить мільйонні прибутки. Чорнобильський туризм, в принципі, це туризм, який найшвидше росте в Європі. Кожного року він росте на 100-150%. Якщо минулого року це було 72-74 тисячі туристів, цього року вже в нас є 125 тисяч, буде 130 тисяч. Наступного року ми очікуємо 200-250 тисяч туристів. Тому в Асоціації чорнобильських туроператорів сподівається, що Чорнобильську зону визнають об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Адже час та технологічне навантаження можуть вже за 10 років знищити цю трагічну пам'ятку української історії. Руслан Смещук, Володимир Дєдов, телеканал Інтер. Півтори сотні трембітарів одночасно заграли на своїх інструментах у середмісті Івано-Франківська. Музикантів для дійства шукали по всій Україні. Мелодії Карпат слухали і наші кореспонденти. В центрі Івано-Франківська трембітарі готуються до спільного виступу.
Микола Яремчук – професійний пастух. Приїхав з Миколичина, на полонині випасає овець. А Трембіта – незмінний напарник у горах. Каже, допомагає навіть визначати погоду. Коли на грози, пастух не бачить за горів, що наближається гроза, давати дає певний звук, і він знає, і цих тварин заганяє або у ліс, або жене їх до полонини. А ще Трембіта тут як телефон. Колись у горах це був єдиний спосіб зв'язку. Трембіта багато означає. Вона награє і сумної похорони, і концерти, і весіллі. До того ж, це найдовший музичний інструмент у світі. Може сягати 4 метрів завдовжки. Її звуки чути більш ніж за 10 кілометрів. Василь Петрович виготовляє трембіти. Каже, справжню гуцульську роблять тільки зі смареки, враженої блискавкою. Постаратися треба від душі. Так, я кажу, легкі все грати. Тут не поспішиш. Ідея зібрати трембітарів з усієї України, щоб вони разом заграли, належить місцевим музикантам. Я собі подумав, а чому би велику кількість трембіт не зібрати і з ними зробити таке гучне масове дійство. І таким чином показати, які в нас є українські традиції, які традиції є в Карпатах. І, власне, приурочити це все до різдвяних свят. Трембітарів шукали по всій Україні. Могли пограти на ній і всі охочі. Для цього варто було лише заповнити анкету і пройти тренування. І от 150 добровольців стають у коло. Мелодію задають корінні гуцули. Мій тато теж грав на трембіті колись, тому мені дуже цікаво було прийти на це свято. Ні одного інструменту так далеко не чути, як чути трембіту. А після спільного трембітування учасники дійства вирушили центральними вулицями міста. Мелодії Карпатських гір лунали в Івано-Франківську до пізнього вечора. Артем Антоненко, Жанна Дючак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Сектор Гази випустив ракету по ізраїльському місту Ашкелон. Саме тоді там перед виборцями виступав прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Той одразу ж відреагував, зокрема порадив тим, хто здійснив обстріл, пакувати речі. Ракету ж перехопила система протиракетної оборони «Залізний купол». Минулося без втрат, без жертв. Ізраїльська авіація у відповідь знищила кілька позицій Хамасу у секторі Гази. 5 школярів загинули в ДТП у Грузії. Аварія сталася в регіоні Аджарія, неподалік міста Кобулеті. Легковий автомобіль зіткнувся із вантажівкою і зірвався у провалля з 10-метрової висоти. Усі, хто був у машині, загинули на місці. Місцева прокуратура порушила кримінальну справу, а в містах Батумі і Кобулеті скасували передноворічні заходи. В американському місті Міннеаполіс, штат Міннесота, на Різдво сталася масштабна пожежа в 4-поверховому житловому будинку. Зайнялося на одному із верхніх поверхів, полум'я швидко поширилося далі. 3 мешканців будинку з легкими ушкодженнями потрапили до лікарні і ще кільком надали меддопомогу на місці. Вони надихалися димом. Вогонь загасили. Внаслідок пожежі 2,5 сотні людей опинилися без даху над головою. Причину займання з'ясовують. Цілком відбудувати Нотр-Дам найімовірніше не вдасться. Про це заявив настоятель собору. За його словами, шанси зберегти конструкцію 50 на 50. Досі є ризик обвалу стін споруди, особлива небезпека у задній частині будівлі. Звідти треба прибрати напівзруйновані рештування, які встановили ще до квітневої пожежі. На це може піти 3 роки і лише тоді починати реставраційні роботи. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв відбудувати Нотр-Дам до Олімпіади 2024 року, а фахівці такі плани називають надто амбітними. Їжа для протестів. Один із ресторанів Гонконга облаштував польову кухню серед міста. Кухарі готували перехожих безкоштовно. У такий спосіб заклад вирішив підтримати продемократичних активістів, а також звичайних містян, які вже 7 місяців живуть мало не в умовах бойових дій. У регіоні не вчухають заворушення. Останні кілька тижнів минули мирно, та на Різдво сутички демонстрантів з поліцією спалахнули з новою силою. А команда волонтерок із польського Любліна влаштувала благодійну акцію. До Різдва зв'язали кілька сотень зимових шапок і шарфів для нужденних. Як працювали добрі феї і що отримали за свою роботу – в нашому наступному сюжеті. У метро, в кафе і на роботі. Волонтерки з Любліна більше місяця працювали, не покладаючи рук. Івона – одна з авторок доброчинного задуму. Каже, нанизувала петлі щоранку по дорозі на роботу.
Щоразу, коли трапляється вільна хвилинка у транспорті чи вдома, я беруся за в'язання, бо я знаю, багатьом людям потрібна моя робота. Зимові шапки і шарфи призначені для нужденних, тих, хто залишився без заробітку чи й без даху над головою. Сьогодні в нас є робота і дім, але хто знає, що може трапитись завтра. Тому варто допомагати одне одному. До того ж, це весело і приємно. Такий девіз нашої акції. До доброї справи майстрині долучили і юних помічників. Завітали до одного з люблінських дитсадків, аби навчити малят в'язати і піклуватися про інших. На жаль, є дуже багато байдужих людей. Вони кажуть, що не мають часу займатися благодійністю. Насправді ж, я думаю, що кожен може знайти час. Головне – бажання. Таку акцію рукодільниці влаштовують удруге. Торік до Різдва сплели близько 200 зимових наборів. Цьогоріч на різдвяній благодійній вечері роздали не менше. Сподіваюся, що наші подарунки сподобаються. Людям служитимуть довго і добре зігріватимуть їх взимку. Адже ми вкладали в них часточку своєї душі. А взамін теплим сюрпризам трудівниці отримали щиру подяку. Дуже приємно одягати ці речі, бо люди виплели їх власноруч і з любов'ю, неначе поділилися з нами своїм теплом. Це чудова акція, тут справді святкова атмосфера. Я надзвичайно зворушений і вдячним цим людям. Про акцію польських волонтерок через соцмережі дізналися доброчинні організації з Британії та Нідерландів. І теж забажали долучитися до ініціативи в майбутньому. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Команда австралійських аборигенів уперше візьме участь у щорічній регаті «Сідний Хобарт». Це одні з найбільших і найскладніших яхтових перегонів у світі, і стартують вони вже сьогодні. Маршрут завдовжки понад 1000 кілометрів пролягає небезпечною ділянкою між материком та островом Тасманія. Команда судна під назвою «Войовничий туземець» прагне відстояти честь своїх предків і показати, що корінні жителі Австралії не гірші мореплавці, ніж колонізатори. Різдвяні котики у Вашингтонському кафе гостей зустрічали пухнастики, вбрані у святкові костюми. Їх хвостатим пошили зі шкарпеток. У цьому закладі всі коти – колишні безхатьки, знайшли їх на вулицях міста. Відвідувачі можуть просто погратися з ними, власники запевняють, що це заспокоює нерви, або ж обрати собі домашнього улюбленця. Ось такі новини приніс нам ранок четверга. Як розвиватимуться події, о 12-й розкаже мій колега Олександр Васильченко. А ми з вами побачимося вже завтра. Бережіть себе!